хто із наших глядачів стоїть, хай і сяду. Да? Значить, яку я цифру дізнався? Коболєв, голова «Нафтогазу», в 2018 році отримав зарплати 48 мільйонів гривень. Слухайте, ну це безпреділ чистої води. Я вже не кажу про 12 мільйонів доларів премії, які вони собі виплатили по стокгольмському арбітражу проти Росії. Але ж ми ще ні копійки не отримали від цього стокгольмського арбітражу. А вони собі вже 12 мільйонів премії. У мене питання до Коболя. От якщо він мене дивиться, да? Як його звати, цього паразита? Андрій чи як так, його звати? Так. Да? Андрій, ти ж молодий пацан. Да? От скажи, в тебе ще совість є чи немає? От країна, да, де мільйони пенсіонерів на копійчані пенсії, де мільйони людей отримують копійчані зарплати. От як у тебе піднялась рука 12 мільйонів доларів премії державного бюджету забрати і вивезти, куди ти там, в Америку вивів, чи твій зам Ліхтенштейн вивів і так далі. Да? От просто прийди сюди і розкажи. Не про ціни на газ, що ти розказуєш, що ми не можемо знизити ціни на газ. Ти просто прийди і розкажи, де твоя совість? Совість де? 12 мільйонів доларів премії грабанув, за кордон вивів, замість того, щоб вкласти в Ощадбанк чи ще що-небудь. І потім розказує. І ще 48 мільйонів гривень зарплати получив. Так в мене питання, де влада? Де президент? Де уряд? Де всі інші? Що це за безпреділ? В країні, де кожну копійку розказують, що немає пенсіонерам підняти пенсію, робітникам немає зарплати заплатити, вони мільйонами премії і зарплати виписують. У Коболєва десь там у березні місяці кінчається контракт. Значить, цей контракт там уряд укладає. Я вимагаю від уряду, щоб перед тим, як підписувати з ним новий контракт, бо я знаю, що він присмоктався до цієї сіськи газової і не хоче від неї відлучатися, да? От перед тим, як підписувати контракт, вимогу, хай верне 12 мільйонів доларів премії, яку отримав з офшорів. Це взагалі, ну, преступлення. Державні гроші з державного бюджету грабанули, в офшори вивели. Потім учать нас жити. Розказують, що ми маємо платити космічну ціну на газ. Ти з офшорів бабки верни, які вкрав в українців. І совість май, не вигравши нічого в суді. Більше того, хто до суду звертався? Яценюк, прем'єр-міністр. Причому тут Коболєв? Так і Яценюку віддайте тоді ці гроші, а не Коболєву. А вони в офшори вивели, взяли. І він нас учить, як нам жити і де платити. Як людина 1500 гривень пенсію получає, як вона може заплатити за ту космічну комуналку? Коли вони прийняли рішення, обмежили субсидії, 2 мільйони людей штучно взяли, отак відрубали від субсидій. Зменшили норми споживання газу. Сьогодні я отримую, жіночка мені, бабуся із Сумської області пише, 82 роки людині. У неї 1700 гривень пенсія. Її платіжка на комуналку прийшла щось 2,5 тисячі. Вона мені задає просте питання. Як мені заплатити ці 2,5 тисячі, коли в мене 700 гривень пенсії? І що я їй маю відповісти? Крім того, що є бажання тих, хто прислав їй ту платіжку, взяти і розстріляти на Хрещатику. Щоб навіть не думали більше грабити так людей. Тому я вимагаю від уряду, перед тим, як підписувати контракти з Коболєвим на наступний там період, да, хай верне 12 мільйонів доларів премії, які вивів в офшори, і нормально встановити зарплату. Понятно, щоб не бомжував, але не космічну зарплату, яка сьогодні є. Коли, вибачте, один жирує, а мільйони бідують. Вони 48 мільярдів гривень прибутку за 18 рік «Нафтогаз» отримав. За чий рахунок? За рахунок кожного нужденного. Залізли в кишені, витягли останні, там уже нічого немає. І плюс за рахунок промисловості, яка здорожує продукцію, тому що платять космічні ціни на газ, щоб оці Коболєви собі мільйонні премії і зарплати платили. Я припиню цей бардак.